Значить, пункт перший. Керівнику Державної екологічної інспекції винести догану. Пункт другий. Я даю вам 24 години на звільнення керівника екологічної інспекції в Одесі і Миколаєві. Пункт третій. За матеріалами Міністерства інфраструктури, Міністерства внутрішніх справ України розглянути питання про порушення кримінального провадження за зловживання посадовими особами Державної екологічної інспекції. Нема торші заперечень. А з ними по-іншому не можу говорити. Уже й по-доброму, по-поганому говорили. Ну, вже прикордонники почали виконувати. Уже митники почали виконувати. Міліція, точніше поліція почала робити. А ці ще ветеринари, фітосанітари. А ці ще тримаються останніми зубами, щоб 3 копійки стягнуть.